багатодітна сім'я тут жила. Ну, вони вже дорослі всі діти, але будинку немає. Згорів за лічені хвилини. Ці вулиці під постійним ворожим прицілом. Обірвані електромережі, поля, що всіяні снарядами, та навіть загиблі корови на узбіччі. Ворог розташувався за 2,5 кілометри від мирних жителів. Моє мнення не оставить нічого. Ну, я кажу, у нас із села нічого не залишилось. А це подвір'я місцевої школи. Поруч дитячий садок. Снаряд сюди окупанти скинули з літака. Звук дитинства, дзвони, тому що на уроці. Це що залишилось? Весілін зверху і Великошарин. На вулиці, що веде до фермерського підприємства, не знайти вцілілої споруди. Це сіра зона, яку росіяни рясно вкрили снарядами. На самому підприємстві, де раніше мало змогу працювати місцеві, залишилось із 30 техніки, понівечена від ворожих ударів. З самого початку війни він організував бомбосховище десь на до 100 чоловік. І тут люди ховалися. Місцевий мешканець, який втратив тут ногу і досі він відновлює зір, досі в операціях, це було на цій території. І ці нелюди-орки падли, ще як не знаю, як назвати, постійно по цій території бомблять. А цей комбайн так і залишився на полі неподалік села. Комбайнери, що збирали врожай, наїхали на міну. Обидва отримали важкі травми та контузію. Комбайн наїхав на танкову міну. Потім відбулося загорання сухого врожаю, ріпак це був безпосередньо. І детонація ще відбулася двох мін. Он одна лежить, якщо він не підвісів, он друга. Наїхали переднім колесом. Завдяки тому, що колесо велике, помічник комбайнера та комбайнер залишились живими. Під свист снарядів випасає худобу на полі пані Оксана. Каже, вибухів і сама боїться, але тварин рятувати треба. Ну, а що робити? Ну, так пішла по коров, а вони почали стріляти. Один раз навіть біля коров зірвалося, так вирва така, 5 метрів глибини, 10 метрів теж. Прийшла, коров немає. Вони ж позривалися з вірьовок же ж, по бур'янах. Виживають на нульовій точці. Місцеві завдяки власному господарству та допомозі волонтерів. Привезли сюди спеціальні індивідуальні пакети. Там є все. Там є зубні щотки, пасти і средства гігієни. Цим нам допомогла Юлія дуже багато. Потім ми привезли воду. Води у нас рівно по 2 баклажки на кожного. Потім ми привезли сюди свіжий хліб. З хлібом нам допомогли волонтери. Зараз ми вже спробуємо об'єднуватися. Альона Анталуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.